8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ворог 5 разів обстрілював позиції українських армійців. Поблизу Луганського накривав з автоматичних станкових гранатометів, а біля Мар'їнки – з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Також армійці зафіксували ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На атаки противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про військові будні оборонців Ігор Левинок. Оце був у нас. Ну, вихід був. Це сусідні. Ну, по сусідні, бо нам тільки рано було. Передова під Горлівкою. Світання. У час, коли у мирній Україні люди ще додивляються сни, тут робота у розпалі. Бо саме зараз ворог починає гатити з різних калібрів. Застосовують і стрілецька зброя, і крупнокаліберні кулемети, і гранатомети, СПГ, РПГ. Буває, що кидають і так звані перекрути з РПГ на РПГ, накручують 82-гу міну. І так здійснюють постріли в нашу сторону. Армійці видивляються, звідки веде вогонь супротивник. Давати відповідь треба із розумом, бо часто ворог провокує пострілами, аби виявити вогневі точки наших бійців. Особливо ранком, ну, ранком, вечором, ну, ночі, днем дуже рідко. Днем, ну, от того тижня були міномети днем, а так з стрілецької зброї навіть в день. Ну, снайпери теж можуть бути вдень. Ілля на фронті з 2015-го. До війни працював ветеринаром. Удома родина, 3 дітей. Чоловік неговіркий, на руці татуювання, 3 зуб у стародавньому орнаменті. Зробив, коли пішов воювати. Це ще з 15-го року було желання зробити його. 3 зуб є, 3 зуб. Воля, ми вільні люди. Україна переможе. На незалежності всіх. Але ж боротьба за незалежність ще триває. Ілля каже, він тут виборює країну не тільки для себе. Мої діти повинні жити в вільній, незалежній державі, країні під назвою Україна. І тому я знаходжусь зараз тут і буду далі знаходитися, поки ворог не покине нашу землю. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Україна сьогодні відзначає День державного прапора. Після проголошення незалежності 91-го року синьо-жовтий стяг урочисто внесли до сесійної зали Верховної Ради, а згодом він замайорів над будівлею парламенту. 2004 року День прапора став офіційним святом. Сьогодні о 9-й підніматимуть державний стяг в усіх містах і селах України. Ми транслюватимемо наживо урочисту церемонію в географічному центрі України, що на Черкащині. І сьогодні у Києві відбудеться саміт «Кримська платформа». Це дипломатична ініціатива України, головна мета якої – повернення міжнародної уваги до питання Криму, захисту прав людини на окупованих територіях і деокупації півострова. В саміті візьмуть участь 44 країни світу. Реабілітація та соціалізація. У Києві відбувся ветеранський форум «Україна-30. Захисники». Те, що в нас досі є незалагоджені проблеми із допомогою атовцям, визнають усі. Зокрема, і в уряді. Як збираються вирішувати це і як це роблять в Грузії та Ізраїлі, розповість Даніїл Снісер. Люди у камуфляжі та цивільному, у багатьох ордени та медалі на грудях. Це ветерани та волонтери. Ті, хто пройшов пекло війни, і ті, хто досі допомагає бійцям на Сході. Вони приїхали на міжнародний форум. Ми всі військові, сьогодні ми стоїмо, носимо форму, завтра ми можемо стати вже ветеранами. Це наша підтримка, тому що це наша перша надія на тих, які завтра візьмуть зброю, повернуться до війська, якщо це необхідно. Та все ж головна проблема зараз для ветеранів – повернутися до мирного життя. Соціальна підтримка та інтеграція у суспільство. Форум стає майданчиком, де діляться досвідом. Грузія – країна, де 13 років тому теж були бойові дії. Коба Кобаладзе опікується ветеранами. Каже, в Грузії роблять ставку на міжнародну ветеранську співпрацю. Грузія має безліч спільних програм для ветеранів і зі Сполученими Штатами, і з країнами ЄС. І цю географію необхідно розширювати. Ізраїль – країна, яка воює десятиліттями. І там програма з підтримки ветеранів – це державний пріоритет. А ще там є напрямок, який повністю відсутній у нас. Це допомога сім'ям загиблих солдат. Коли папі, мамі, родственникам убитого солдата хочуть сообщити таке ужасне звістя, то к квартире подходит целая бригада, где есть психолог, врач, психиатр, социальный работник. Я думаю, что, конечно, Украине тоже нужно как бы этому поучиться, именно вот
этому отношению к людям. Інтеграція військових у соціум, реабілітація медична та психологічна і для військових, і для їхніх родин. В Україні із цим великі проблеми. І поки це радше ветеранська взаємодопомога, ніж чітка державна програма. Аби, бодай, трохи змінити ситуацію, в уряді з наступного року створюють ветеранський фонд із бюджетом у 90 мільйонів гривень. Даніл Снісер, Василь Синісин, телеканал «Інтер». Понад 1000 нових заражень ковідом за попередню добу в Україні. 25 людей померли від ускладнень, 700 хворих ушпиталили. Найбільше інфікування у Києві, на Дніпропетровщині, Харківщині та Одещині. Проти коронавірусу напередодні вакцинували понад 66 тисяч українців. Загалом імунізовано вже понад 8 мільйонів 165 тисяч громадян. Україна евакуювала з Афганістану 83 людини. Військово-транспортний літак з ними напередодні приземлився в Борисполі. Більшість на борту – іноземці, зокрема афганці, які рятуються від талібів. Подробиці далі. Втомлені, але врятовані. Вони виходять із трапу літака. Позаду 18 годин дороги. Але це, певно, найприємніша подія за останній тиждень. Бо цьому передували дні очікування, нервів та страху. Адже навіть добратися до кабульського аеропорту змогли не всі, каже міністр закордонних справ. З 83 пасажирів на борту лише третина – українці. Це всі громадяни України, які на момент відльоту борту могли потрапити до аеропорту, яких буквально провели через всі складнощі і блокпости, і труднощі, і посадили на наш борт. Це друга евакуація України з Афганістану. Під час першої операції ми теж вивезли більше 80 людей. І тоді теж більшість із них були іноземці. Зокрема, й афганці. Фатіма Хесені – журналістка. Вже на київській землі вона спілкується із українськими колегами. Я та всі ці люди не змогли би евакуюватися з Афганістану, якби не Збройні сили України. Українські військові буквально вийшли з території аеропорту, знайшли нас та доправили всередину, що було дуже важко, тому що таліби відкривали вогонь. Тож це було дуже нелегко. Але ми це зробили за допомогою українських героїв, українських армійців. Зараз в Афганістані для таких, як Фатіма, смертельно небезпечно. По-перше, жінка та ще й журналістка. Для талібів це мішень. До того ж, вони вже оголосили полювання на тих, хто співпрацював із західними організаціями. Серед евакуйованих у Київ таких багато. А ще вдалося вивезти і 12 українців, які за приватним контрактом працювали на військовій базі біля Кабула. Найвища цінність для української держави – це людина. І тому ми рятуємо своїх громадян, але також допомагаємо іншим людям з гуманітарних міркувань. Зараз в аеропорту Кабула стоїть ще один наш військовий літак, тож евакуація триватиме. У нас в Афганістані залишається більше 100 ще українців. І найближчими днями буде продовжена операція щодо евакуації. Тому, як завжди говорить президент України, ми не залишимо жодного українця в біді, в якому куточку світу він би не знаходився. Юлія Коршенко, телеканал «Інтер». Таліби почали наступ на останню непідконтрольну провінцію Афганістану – Паншер. Напередодні бойовики поставили ультиматум силам опору, вимагали добровільно здати регіон. Їм відмовили і запропонували сформувати уряд з представниками всіх сил. Талібан від діалогу відмовився. У Паншері наразі розміщені залишки регулярної армії Афганістану, а також загони місцевого ополчення. У регіон почали прибувати тисячі людей для боротьби з талібами. Наразі в рядах сил опору близько 9 тисяч бійців. Дональд Трамп звинуватив Джо Байдена у захопленні Афганістану талібами, а виведення звідти американських військ назвав найбільшим приниженням США. Мовляв, за його президентство такого б не сталося. Я нагадаю, саме Трамп під час своєї каденції погодив з талібами виведення військ і встановив часові межі для виходу армії. Плату за гостини планують брати у Венеції. Щоб відвідати місто, кожному туристу доведеться віддати від 3 до 10 євро. Також влада планує встановити турнікети перед історичним середмістям. Щоб потрапити туди, доведеться попередньо зареєструватися на конкретну годину. Окрім цього, діятиме квота на кількість відвідувачів. Нововведення можуть запровадити вже наступного літа. Усе, щоб захистити місто від надмірної кількості гостей. Ну і наразі це все. За годину, я нагадаю, покажемо наживо церемонію підняття державного прапора. Не пропустіть. До зустрічі.